Міжнародний день пива щорічно відзначають у першу п'ятницю останнього літнього місяця. З 2007 по 2012 рік це свято припадало на 5 серпня, після чого дата стала плаваючою. Щороку у цей день любителі хмільного збираються, аби сповна насолодитися його смаком. Здавна вважалося, що приготування пива – чоловіча справа. Проте це далеко не так. У Рівному в одній з пивоварень працює жінка, яка знає всі секрети приготування знаменитого напою. Приготування пива можна там поділити на декілька етапів. Саме основне – це сировина. І в пиві майже 90% якби продукту, на продукт впливає саме вода. Якби це, можна сказати, основна сировина. Потім йде солод, хміль, пивні дріжджі і любов пивовара. Це теж, ну, з яким настроєм, я думаю, що це теж впливає на продукт. Пивовар Ольга розповіла, що важливим компонентом пива є солод. Саме він надає смак, колір та аромат. Проте не всі пивовари використовують традиційну сировину. Також вони додають різні трави, спеції та навіть фрукти. Ну, солод, ну, дає смак пиву, і в залежності від того, який там солод, відповідно і різне пиво. Наприклад, для пшеничного пива використовують пшеничний солод. А, ну, взагалі там в більшості випадків використовують ячмінний солод, якби це йде основа. Але в залежності вже від того, який сорт пива, його комбінують з іншими солодами. Якщо це темне пиво, можуть використовувати той самий ячмінний солод, а вже більш прожарений, оцей темний, що ви бачили. Відповідно, це надасть пиву і кольору іншого, і воно впливає на смак. Ну і так само і аромат. Так само може солод буде давати аромат. Є декілька етапів приготування пива, які в середньому займають 30 днів. Проте, залежно від сорту, процес може тривати і більший термін. Жінка-пивовар поділилася головним секретом. Від пива живіт не росте. Вага набирається від звичних для нас закусок. Вона говорить, що хмільне має навіть лікувальні властивості. Проте не слід забувати і про міру. Пиво не шкідливе. І головний міф, що від пива поправляються. Це неправда. Насправді поправляються від їжі, з якою п'ють пиво. Бо зазвичай, що в нас привикле пиво – це піца, сухарики, горішки. Це все калорійна їжа. А пиво, якщо це якісне пиво, не фільтроване, не пастеризоване, без додавання консервантів, воно навпаки дуже впливає позитивно на організм. Через те, що там є дуже багато вітамінів, мікроелементів, які навпаки покращують здоров'я людини, а не шкодять. Тому, як думають, чогось багато людей у нас. Існує безліч різновидів цього напою, і кожен вибирає той, який йому до вподоби. За словами Ольги, якщо пити тепле пиво з медом, можна навіть вилікувати хворе горло. Аліна Пучка, Богдан Котнюк, випуск новин.